Це головний лікар Красилівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Ватажук. Він отримав один автомобіль у Кульчинівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ця амбулаторія входить до складу Красилівської ОТГ. Олег Ватажук каже, раніше лікарі до хворих їздили на автомобілі УАЗ 1985 року випуску. Ми думаємо, що все-таки лікар буде експлуатувати автомобіль сам. Тобто шофера не вигоду тримати, тому що автомобіль буде обслуговуватися на станції технічного обслуговування, і лікар буде мати змогу сам поїхати на виклик і обслужити пацієнта. Наркевицька ОТГ обслуговує 6600 населення. На наше ОТГ виділений один автомобіль. І, звичайно, ми з місцевого бюджету будемо в цьому році і на слідуючий рік виділяти кошти на обслуговування цього автомобіля, і це буде в межах 50 тисяч. Автомобілі планується використовувати лікарями для відвідування хворих, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. Це автомобілі саме для сільського лікаря в сільську амбулаторію. Це не для чиновника автомобіль, це не для головного лікаря автомобіль. Це автомобіль для практикуючого лікаря загальної практики сімейної медицини, які сьогодні обслуговують населення кількох сіл в радіусі до 7-10 кілометрів. Звичайно, пацієнти, які, як правило, старшого віку, похилого віку, отримати лікарську допомогу, приїхати в амбулаторію, багато хто просто неспроможний і не може. І без автомобіля, без відвідання лікарем пацієнта, таку допомогу вони просто не отримають. Основну суму коштів на придбання автівок взяли з державного бюджету, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Світлана Павлишина. Це кошти державного бюджету, згідно програми «Сільська медицина». Кожен із наших 13 автомобілів коштує 574 тисячі гривень. 74 – це співфінансування місцевих бюджетів, а 500 – це державний бюджет. За словами заступника директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталії Федів, амбулаторії Хмельниччини до кінця року отримає ще 20 автомобілів. Зараз транспортом для лікарів сільська медицина області забезпечена на 60%. Тетяна Ворожцова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.